Ну, Медведчук це навіть не Ахметов. Я не знаю, в мене ніяких ілюзій нема там щодо Ахметова, Фірташа там, чи інших людей. Це ворог. Це не опонент, це не олігарх, це не політик. Тобто я його сприймаю як ворога. Він стріляє в нас, він реально вбиває моїх знайомих, а деяких вбив. Тобто я до нього ставлюсь саме так. Тобто іншим я просто, грубо кажучи, руки не подам, але з цим я не хочу опинитись на одному полі, бо, очевидно, тут питання буде стояти, чи він мене, чи я його. Ну, от я так це сприймаю. Це дуже емоційно, але я мав інший досвід. Ще колись, вибачте, 20 чи майже 20 років тому я працював в газеті «Київські відомості», і тоді ще младий олігарх Медведчук і младий олігарх Суркіс її купили. Довший час не було ніяких змін, взагалі жодних. Їх цікавив тільки футбол, насправді, тоді. І в один з днів був день народження Путіна, привіт знову ж таки йому, я написав статтю «Резидент всієї Русі». Ну, тоді так було прийнято писати. І на ранок ця стаття вийшла без мого, тобто стаття моя вийшла, підпису не було. Я дзвоню редакторам, якийсь Іванов підписав. Дзвоню редактору, кажу, що сталося? Каже, ну вирішив, оскільки ти пишеш про Медведчука як про адвоката Стуса, а тоді це теж було, ясна річ, то вирішили, ти будеш друкувати в газеті тільки під псевдонімом. Я кажу, до побачення. І тоді на «Українській правді», знову ж таки, я опублікував цю саму статтю. Ну, і от, Сколько лет прошло? 21 чи 20. Нічого не змінилося. Так, скільки років Путіна, можна порахувати там в жовтні місяці, йому був день народження. Тому ця людина інакше не вміє. І більш того, тоді він сприймався як опонент, як там якийсь мутний політик з київської групи. Зараз я його сприймаю просто як людину, яка вбиває нашу країну. Ну, я про професію мовчу. Просто країну.